Доброго дня, шановні телеглядачі! Знову з вами програма «Духовне джерело». І в сьогоднішній день ми хочемо розкрити досить таку тему цікаву, актуальну, яка у церковних людей і ті, які тільки хочуть прийти до церкви, завжди вона виникає рано чи пізно. І для її розуміння ми сьогодні поговоримо про те, як устроєна наша церква. І для того, щоб нам було цікаво, ми поговоримо у порівнянні з тим, як устроєна Східна Церква, Православна Церква і Західна, у даному випадку це Католицька Церква. Тому анонсуємо тему сьогоднішньої телепрограми. Це є порівняльний устрій західних і східних церков. Ми знаємо, що у нас церква є церква небесна і є церква земна. Сьогодні ми будемо говорити про устрій церкви земної, позаяк ми є живі люди, живі організми, і у нас усе ієрархічно. Господь навіть так на землі, коли залишив апостолам церкву, він не залишив її в якомусь хаосі, а залишив її у певному порядку, у певному устрої. І якщо ми думаємо, що церква може існувати без цього певного устрою, то ми помиляємося. Але все ж таки є традиції, які споконвічні, традиції, можна сказати, ще старозавітньої церкви, потім уже й новозавітньої церкви, які нам формують певний, які сформували згідно Святого Письма певну ієрархічну структуру і так само, опираючись на передання церкви, уже формують її управління. Сьогодні радий представити вам гостя нашої програми, це голову місіонерського відділу єпархії, настоятеля храму на честь святителя Іоанна Шанхайського Сан-Франциського, протоиерея Віктора Палоша. Дай Боже, доброго дня, отче. Доброго дня. Отже, переходимо зразу тоді конкретно до нашої теми, якщо дозволите. Все ж таки устрій взагалі церкви, якщо говоримо земної, він звідки ми знаходимо, тобто його корні, цього устрою, де беруть початки, чи це просто, як кажуть, люди собі придумали, так? Чи це все ж таки божественний інститут, як церква, який має божественне походження, неземне. Ви правильно сказали, що як і кожна організація, церква в тому числі є організацією земною, і кожна організація, вона, якщо не буде мати керівництво, її просто вона приречена на якийсь розпад. І відповідно так само і в організації церковній є потрібно виділяти дві структури: це її земну і небесну, скажімо так, матерію, з якої вона співіснує. І я би хотів якраз подивитись на це словами апостола Павла. Він якраз описує нам, що таке церква в вимірі і духовного, і фізичного простору. Він каже, церква – це є як тіло. Він, зокрема, каже, це тіло Христове. От як в організмі, далі він говорить, є різні члени, да, які один одному допомагають, один з одним співстраждають, тому що він прямо приводить приклад, коли у нас, наприклад, болить рука, то нога не може сказати, що мені до тебе діла нема, тому що весь організм страждає. Да? Це є одна система, яка називається організм. І от церква так само, да, це є певні, скажімо так, частини цього організму, який кожен відповідає за щось. Ми можемо умовно розділити церкву на мирян і на духовенство. Да? Це ті ж самі люди, це всі вони складають оце тіло Христове містичне, про яке каже апостол Павел, але в кожного своя функція, так і в організмі. Тому що у нас є такий орган, котрий дає команди в організмі, да? І всі її слухають, пальчик, рука, нога, іди, стань, це ми знаємо, це є мозок. І є той же пальчик, який тільки слухається, але він теж дуже важливий, тому що без нього ми не можемо навіть ложку взяти в руки правильно, чи ручку щось написати і виконати ті функції. Тому в церкві так само є духовенство, котре виконує певні покладені на нього Богом обов'язки, і є миряни, котрі належать до цієї церкви. І от в цьому устрої, звичайно, не може бути без керівництва. Є чітка ієрархія,
Ми знаємо, що як на небі є небесна ієрархія, це є ангели, так мусить бути і для землі. Хоча це тіло Христове, дуже важливий, да, момент. Церква є тілом Христовим, але в ній невідмінно, ну, це навіть не можна уявити себе без цього, ми змушені мати керівників, котрі будуть за щось відповідати. Хоча отут якраз наша тема говорить про різницю, яка склалася уже тепер. Спочатку такої різниці не було. Були тільки причини, котрі в зародку викликали таку появу, яку ми маємо зараз. Це західний устрій і східний церкви. І от якраз щодо цієї теми важливо зразу сказати, так, що якщо дозволите, все ж таки ми перейдемо до відмінностей, так. Тому щоб наші телеглядачі зрозуміли, це які відмінності все ж таки. Завжди ми приводимо якраз в приклад, що це є тіло Христове. І от сучасний папізм, називаємо його, да, прямо, да, це така теорія керівництва церкви, яке є в Західній церкві. Він прямо суперечить, тому що от якраз конкретне логічне питання. Церква – це тіло Христове. Як може бути в тілі Христовому голова, який є людина? От ми задаємо питання братам нашим католикам, і це є логічне питання, яке витикає з Святого Письма, це не просто якась філософія. І православна церква такої відповіді не дає. Тобто людина ніяка не може бути головою тіла Христового. Навіть якщо там католики кажуть, що Христос – голова невидимий, а Папа – він є тільки видимий земний. Ні, не може бути в тіло Христового, навіть видимий голова є людина. Ми керуємо церквою, да? У нас є предстоятелі церков, у нас є єпископи, які буквально, єпископ – це грецьке слово, яке перекладається як наглядач. Зараз сучасно говорити менеджер, да, от, та людина, яка керує, але вона не приписує собі властивостей саме матерії церковної. Голова, да, це інше трошки, ніж просто керівник. І тому от Східна церква, вона має іншу трошки будову, тут все відбувається колегіально. Голова є в нас тільки Христос, і видимий, і невидимий церкви. А всі інші речі, котрі, з якими стикаються як організм церкви, вони вирішуються колегіально, або у церкві це називається соборно, соборами. Ми згадали про ієрархію, яка є спільна між Західною церквою і Східною церквою. Це ієрархію включає в себе такі ступені священства. Це єпископи, зокрема священики, або ще їх називають пресвітери, і деякони. Тобто священство має три чина. Іншого церква не знає ні Святе Письмо, ні передання церкви, як Західної, підкреслюю, так і Східної церкви. Тобто це є спільне вчення обох колись спільних частин одної церкви Вселенської. Але уже далі, Західна церква пішла далі. Вона зробила так, що от ми підітожимо, да, є миряни, є духовенство, серед духовенства є єпископи, священики, діакони, а вони пішли далі, вони серед єпископів, одного, який, да, був предстоятель Римської церкви, керівник на Заході церкви, ми це визнаємо, перший по честі із інших рівних йому предстоятелів, перший, тому що це була столиця світу Рим, для цього були історичні умови, навіть, бачите, не Єрусалим, звідки пішло християнство. Але вони його з інших єпископів виділили і сказали, що він є вищий, ніж всі інші єпископи. Причому разом взяті. Тому що ми знаємо, що зараз це є догматичним вченням, починаючи з 18 століття, що навіть ніякий Вселенський собор Західної церкви, навіть якщо він називається Вселенським, де будуть всі до єдиного єпископи, всі підтримують це рішення, не має права, наприклад, зняти якогось папу римського від свого служіння звільнити. Або судити його як єретика. Немає права, це є догма. Це не просто там, от це на рівні догматичного вчення. Тобто це одна людина і один єпископ вийшов в надструктуру. Це потім в що вилилось? Вилилось в те, що появився такий термін, як кардинальська курія. Коли з тих же єпископів, які є по всьому світі в католицькій церкві, є тільки частина, приблизно це є одна третя, котрі є кардинали. Мають таке звання від папи, якого нема ні в Святому Письмі про це згадки, ні в історії церкви ранньої.
навіть західної, котрі входять в цю курію, тобто, скажімо, в такий сенат або парламент, можемо це назвати, але це, підкреслю, тільки частина єпископів, не всі, які є, знову ж таки, дорадчим органом, які допомагають папі керувати церквою. Кожен з них несе якийсь обов'язок, якийсь має управління, там один відповідає там, за одне, інший за друге, але вони, знову ж таки, стоять вище, ніж інші єпископи. Що відбувається в Східній церкві? Відбувається все те, що було колись в історії. Нічого нового, навіть причому в західній історії. Всі єпископи рівні. Всі, без винятку. Вони мають однакову благодать, що не може сказати Західна церква, тому що вона каже, ні, в папи римського інша благодать, тому що він єдиний вчитель непогрішимий в справах віри і моралі. Це вони, жоден єпископ ні там не має такої функції і не мав в історії, але вони йому надали її, так? Вони його ставлять вище. І він не підвласний ніякому собору, суду. Просто він може сам добровільно піти з посади, але його ніхто ніколи не може звільнити. Мало того, його устами, каже догматика сучасної католицької церкви, говорить Дух Святий. Тобто все, що папа вчить, воно є непогрішимим. Це є догма їхня. Да? Тобто одна людина от, в якийсь особливий спосіб має більше дарів, скажімо, Святого Духа, ніж всі інші єпископи. Але в церкві, знову таки, ми повинні розуміти, все відбувається містично, але через зовнішні обряди. От ми, коли хрестимо дитину, ми ж не просто от взяли, помолилися, і Дух Святий, кажемо, зійшов, похрестив її. Ні, якщо нема законного священика, не сказана законна формула при зовнішніх речах, так, священик там обливає водою чи погружає водою, произносить певні слова, дитина не буде хрещена. Так само інші якісь таїнства, вінчення там і так далі. Так само тут, от, коли вибирають папу, оця курія кардинальська, причому, зверніть увагу, не собор єпископів, тільки частина єпископів, то тоді ніхто не читає над ним ніякої молитви, не звершує ніяке таїнство. В який тоді спосіб вчора один єпископ став сьогодні, умовно кажучи, або через 5 хвилин після обрання, якимось уже іншим носієм благодатних дарів Святого Духа? Ми запитуємо знову католиків. Друге питання, яке вже сьогодні звучить, ми його просто ставимо. Ми тут ні на кого не можемо, скажімо так, ніякі диспути проводити і так далі. Ми просто ставимо питання, на яке я особисто не отримав відповіді по сьогоднішній день. І от таке ми бачимо таку різницю, да, яку можемо констатувати на даний момент. Це так, якщо коротко, те, що я розповів, в управлінні церкви. Якщо дозволите, все ж таки трошки підсумувати для, ну, для якби, найвищим управлінським органом Східній церкви, якщо, ну, якщо більш предметно у Православній церкві, так, є Вселенський собор, так, або собор там, ну, рівних між собою єпископів. Рівних між собою, так. Найвищим управлінським земним керівним органом у Східній церкві, у Західній церкві, є Папа Римський. Є Папа Римський. Тобто це є принципова різниця, яка фактично це є, можна сказати, колізія, яку для того, тому часто нам закидують, так кажуть, чому не об'єднаються ці церкви. Це є, скажімо так, принципова позиція різних підходів до управління церквою, все ж таки, як небесним інститутом. Отже, все ж таки, хотів би, щоб у історичному плані ми переглянули, як виникали ці структури, чи були якісь виклики, тому що якщо йдуть якісь дискусії, чи там бувають на протестантські церкви закидують західні церкви, католицькі, чому так, чому в древній церкві там до 11-го, до 12-го століття було все ж таки, ну, найвищим органом все ж таки був собор, а потім якби виникло так, що вже стає найвищим і непогрішим, як ви сказали, у справах віри і моралі Папа Римський. Да? Які були виклики, чому все ж таки так сталося, чому? Дуже гарно ви мене направили про те, що я забув сказати. Значить, я відповім на це питання. Але спочатку хочу сказати, що в Східній церкві, да, всі єпископи рівні по благодаті, ми це сказали. Но забули сказати, що серед них є різні по званню. От є патріарх, є митрополит, наприклад, у нас в Українській православній церкві, да, є предстоятель, митрополит.
котрий є керівником цієї церкви української, да? Є простий єпископ єпархіальний. В кожного з них є своя сфера відповідальності, скажімо, або сфера влади. Але вони рівні по благодаті, що дуже важливо. Да? Тобто кожен із них є підсудний собору, навіть своєї помісної церкви. Це навіть не говориться про Вселенський собор. Тобто навіть в помісної церкви найвищим органом її управління є не предстоятель, що важливо, не одна людина, а собор. Всі рішення в кожних із помісних церков, яких зараз загально прийнято 15, приймаються на її вищому органі соборно. Да? Тобто не головою церкви умовно, який називається той предстоятель, який є в тій церкві. Всі обирання єпископів, всі переведення з кафедри на кафедру і так далі, це все відбувається в такому колегіальному управлінні. І от якраз важливо це відмітити, що вони всі рівні, вони підсудні, і ніхто з них не претендує на роль непогрішимого вчителя. Ми знаємо, що історично, то, що ви сказали, дуже багато якраз єретиків, тобто тих людей, котрі вчили неправильно і стали такими основателями різних неправильних вчень, які зараз переростили в сучасні секти навіть, це були якраз священники і єпископи тої церкви. Згадаємо тільки Арія, да? Це був клірик Олександрійської церкви. Да? І єпископів дуже багато було, тобто і собори їх судили, відлучали від церкви, анафемствували, це зараз називається, проклинали їхні вчення. І серед таких у списку, котрі до нас сьогодні дійшли соборів, це ж є документи, це, знаєте, документ – це річ неоспорима, це є факт, з яким не поспориш. І в документах деяких соборів знаходяться в списку тих єретиків навіть папи римські. Навіть голова Римської церкви на той час єдиної. От, наприклад, Шостий Вселенський собор анафемствував серед інших і папу Гонорія, котрий був тоді, і його відлучили від церкви. Да, тобто є історичний прецедент навпаки, да, коли все-таки собор вище конкретного папи римського, який навіть на той час, ну, папа, що це папа, це батько, да, патріарх, навіть само слово патріарх, воно перекладається батько батьків, або як родоначальник, в Старому Завіті так називались ті люди, котрі давали початок племені ізраїльському, да, це Авраам, Ісаак і Яков. А зараз це батько батьків, тому що духовенство називається вірними людьми отцами. Чому? Тому що кожен священник їх народжує для духовного життя через проповіді, хрещення теж і так далі, для них стає їх батько. А оці от люди, єпископи, це є батьками, можемо так сказати, священників, а для них є як батько патріарх своєї церкви, да, можна так сказати, котрий, знову ж таки, не претендує ні на які ролі як глава, як непогрішимий вчитель, просто як керівник, як авторитет. І от якраз в Римській церкві виникла інша ситуація. Вони були перші по честі. Це організація, як ми сказали, і вона мусить, от ми всі рівні, але ми сідаємо за стіл переговорів, ну, або стаємо біля престола, ще краще порівняння. От ми зібрались разом помолитись. І от хто буде очолювати? Хтось мусить розпочати навіть стіл переговорів, хтось мусить підвести цю тему, бути лідером, скажімо, да? Або хто, якщо біля престола, то хтось має перший. Наше богослужіння побудовано так, що завжди той, хто головує серед рівних, причому навіть священників, повинен, якби все має бути чітко, вказувати, хто що буде робити. Ти скажеш таку ектінію, ти скажеш такий возглас, да, він розподіляє. Так само серед деяконів, коли служать деякони, то перший із них, він бере оцю керівну роль. Тому що в церкві все має бути чітко і благообразно, каже апостол Павло. І от як тут бути? От є рівні предстоятелі, вони разом збираються. І церква вирішила це питання. Вона сказала, візьмемо за основу світську модель. Тобто той, хто служить в столиці, хто близько до імператора, тому що він може і печалуватись перед ним частіше про якісь питання, які в церкві виникли, той буде першим. От церква пішла таким шляхом, і виявилось таке поняття, яке зараз називається диптих предстоятелів. Да, хто в якому місті, коли як уже виникав, він туди додається автоматично, займає свою позицію. І от виник такий диптих, і римська церква зайняла перше місце, тому що це була столиця.
І оці причини, потім ми бачимо це історично, вони викликали те, що ми зараз називаємо в сучасному терміні папство. Тому що папою – це не проблема, що він називається єпископрима папою. Ми знаємо святих, африканський патріарх, ми знаємо папа. Святих так. Пап. Так, тобто... да, а проблема саме в іншому, да, в тому, що в це вкладається. І от там вкладали такий уже зміст, що він от якраз як голова поводився, як імператор вселенній, він почав такі світські моменти вносити в церкву. Да, от, коли почав претендувати на роль керівника не тільки вже своєї західної церкви, структури, але арбітра у питаннях, які виникали в інших церквах східних. Він захотів їх судити. Їм там, і потім це навіть почало виливатись в те, що ніби, от, ну, це не ніби, це є достовірно, а ніби те, що це з цим пов'язано, що в Римі померли апостол Петро і Павло. Це є апостольська столиця, почалось так тому називатись, на такий термін. І, значить, вчення почалось неправильно про те, що апостол Петро був головою серед рівних йому апостолів. І так як це є спадкоємець апостола Петра, папа римський, то він є, значить, таким самим, як ніби був Петро для апостолів, є для всіх інших. От звідки це потім почало розвиватися. До речі, якщо дозволите, це спростовується, цей сам факт, він спростовується у книзі Діянь апостольських. Пам'ятають усі, мабуть, коли виник спір між апостолом Петром і Павлом, чи обрізувати язичників, чи ні. Тобто навіть серед тих апостолів, які вже були під благодаттю Духа Святого, питання вирішувалося як? Соборно. Тобто це не була прерогатива навіть при всьому авторитеті до апостола Петра. Ви правильно підмітили, апостол Петро якби мав ті якісь функції, які зараз вчить Римська церква, ніби він мав, він би швидко поставив на місце, причому апостола, який вживу Христа не бачив. Він йому сказав, слухай, він мені руку на морі давав, я по морю йшов, що ти мене учиш, ти взагалі де був? Ти стеріг одяг Стефана, коли його побивали. Нічого подібного. Апостол Петро смирився і, як ми бачимо... Питання вирішилося соборно. На першому апостольському соборі, тобто це якраз є для тих, хто можливо, думає, що звідки церква взяла собор, да? Ну, вирішувати певні спірні питання собору, це якраз був приклад апостольський, перший апостольський собор. Тобто ми це черпаємо не звідки, а беремо Святого Письма. І церква цим користується. Отже, якщо дозволите, ще хотів, щоб ми більш конкретно проговорили ще про устрій трохи нашої церкви східної. Особливо будемо більш, як кажуть, до нашої, до Української православної церкви. Який у нас є найвищий керівний орган, як призначаються єпіскопи на місцях. І навіть можна порівняти конкретно у Закарпатті, да? Тобто у нас є теж частина Західної церкви, яка називає себе греко-католиками, да? Як у них призначається єпіскоп, як, наприклад, призначається нас єпіскоп, тому що часто нам закидують, що ми церква не самостійна, що нам призначають якісь інші держави єпіскопа. Да? Будь ласка, якщо є такі факти, підтвердіть або спростуйте їх. Ну, почнемо з нашої церкви. Да? У нас, як я вже сказав, все відбувається колегіально. Значить, у нас на даний момент в нашому уставі закріплено таке положення, що представляє між соборами, значить, цей собор єпископів, священний синод. Це є маленька частина єпископів, котра збирається між соборами, але в обов'язковому порядку всі собори, які потім час від часу збираються, вони затверджують всі рішення попередніх синодів або не затверджують. Да? На священному синоді, котрий головує під предстоятельським керівництвом Блаженнішого митрополита Київської всієї України, члени священного синоду розглядають кандидатуру, яку, як правило, подає предстоятель на єпископа, і або затверджують, або не затверджують. І в такому випадку отримуємо ми нового єпископа, да, в Українській православній церкві. Тобто рішення приймається тут, в Україні? Звичайно, виключно. Без ніяких затверджень потім і погоджень нікого. Все відбувається виключно тут, в соборному такому от руслі. Якщо говорити про західну конфесію, так, то
ми бачимо про те, що взагалі соборно це рішення ніяк не приймається. Якщо говорити про нашу, зокрема, єпархію, яка є тут на Закарпатті, греко-католицьку, то вона користується таким правом, яке називається власне право керівництва церкви. Вона не належить до жодної помісної церкви, вона напряму підчиняється папі Римському, і напряму папа Римський, одна особа, навіть без курії кардиналів, приймає рішення про те, що хто буде, вони це називають, ну, ординарієм, у них є таке поняття, тому що є апостольський адміністратор, це може бути теж єпископ, який довгий період часу може керувати церквою, але не бути ординарієм, тобто в тому плані, що він не буде єпархіальним архієреєм, повноцінним. І от тільки це залежить від одної особистості. Звичайно, що в нього є порадники, котрі йому це доносять з тої ж кардинальської курії, які йому можуть характеризувати певних людей, допомагати прийняти рішення, але все-таки рішення приймається одноосібно. От, тому, знову ж таки, ми бачимо не соборний метод керівництва церквою, але, як ми знаємо, для нас є спільний символ віри, прийнятий на першому і другому Вселенських соборах, як між Західною, так і Східною церквою, з одною поправкою, котра була внесена після 11 століття вже в Західній церкві, це філіокви так зване, тобто це буквально одне слово і сина у вірою добавлене, яке нас різнить в символі віри, але там же є ті ж самі слова, що і католики, в тому числі греко-католики, вірять так, як і православні, в єдину святу соборну, увага, церкву. І от ми запитуємо, яка там соборність, в чому вона викликана? Це перше. По-друге, коли підписували, що таке греко-католицизм? Це грецький обряд, католицька віра, щоб правильно нас розуміли. Да? Є римо-католики, умовно так їх називають, римський обряд, та же католицька віра. Тобто одна віра, але два обряди – римський, грецький. І коли, хто такі греко-католики, історично, це ті люди, котрі були православні, котрим запропонували союз, протягнули руку з Рима союз. Ми зараз не будемо даватись характеристику, якою ціною це протягувалась рука, але протягнули руку, і другі їм руку пожали. Цей союз називається унія. От, тобто були підписані ряд уній в історії з різними церквами. У нас є на Закарпатті наша унія, котра була підписана в Ужгородському замку в 1646 році, так звана Ужгородська унія. Да? І серед умов якраз Ужгородської унії, тому що ми можемо Берестейська собі там інші розглядати, але це якраз серед умов Ужгородської унії були три умови, завдяки яким 63 священики православні колишні підписались і стали греко-католиками, і виник греко-католицизм на Закарпатті. І серед цих трьох умов одна була умова – це обрання єпископа своїми священиками тут, тільки папа його висвячує. Тобто цей соборний метод вони вимагали, і папа підписав. Що цікаво, умова унії ж підписана обома, не тільки одними, а обома, воно підписано і жодного разу, підкреслю, це не було виконано. Жодного разу в історії церкви ця умова унії не була виконана. Історія церкви пам'ятає так, що про ті інститути ми бачимо, аналізуючи вже ту інформацію, яку ви нам розповіли, коли порушується цей устрій, який пов'язаний з святим письмом і святим переданням, завжди виникали єресі, розколи, різні течії, тобто завжди бурнула церква. Якщо будемо говорити сьогодення, про сьогодення, то ми теж констатуємо вже те, що зараз навіть Східна церква, перед нею виникло ряд таких назрілих проблем, викликів і навіть створення так званої Православної церкви України, воно теж не пройшло без порушення оцього устрою, скажімо так, цього євангельського устрою, який канонічного, був, канонічного, да, правильніше назвати, який був закладений у Древній церкві. І все ж таки трохи про ситуацію, про проблеми нашого східного устрою, які нам дали ряд тих викликів і проблем, які ми, на жаль, маємо зараз у сучасній Східній церкві. Будь ласка, якщо можна. Значить, ми керуємось, браття і сестри, канонами, котрі були затверджені на Вселенських соборах. І ці собори були прийняті, підписані так чи інакше і Західною церквою, вона їх визнає. Де чітко регламентується, як має це зовнішнє управління бути
в церкві. От якраз там регламентується, що ми маємо бути соборні, і жоден предстоятель і жоден навіть єпископ не вправі, наприклад, поширити свою владу на іншу єпархію. Навіть священик не має права без відома свого колеги-священика, який проживає в іншому селі, піти там щось звершити, якесь таїнство. Це є канонічно регламентовано. Да? І так само предстоятелі церков, вони є рівні між собою, як ми вже говорили, і жоден не має вмішуватись в питання іншого або поширювати свою владу на якісь управлінські моделі в іншу церкву. Справді, ми сьогодні бачимо новий виклик, який ми називаємо вже східний папізм, коли Константинополь майже повністю, за виключенням деяких догматичних моментів, повторює ту модель, яка вже була реалізована в Західній церкві. Знову починається нехтування соборним устроєм, який є, починається вчення, яке робить одного єпископа, зокрема Константинопольського патріарха, вищим над іншими. Зокрема, він уже почав, буду конкретно говорити, теорію про те, що він має право судити всіх інших, всіх без винятку, і священиків, і єпископів, і діаконів, всіх церквах Вселенної. Потім сучасний Томос, котрий був ніби даний в порушення канонічних норм, а говорить чітко, що всі догматичні, церковні і канонічні питання, назву ще раз, саме важливе, що є в церкві, догматика, канони і церковні управлінські питання повинні вирішуватися ним, а не на соборі цієї церкви. Це чітко прописано. Тобто ми знову ж таки бачимо той самий папізм той самий, який ніколи в історії не був. Який чужий східній церкві. Так, і знову починаються гасла, які колись лунали на Заході, що без нас, каже патріарх Варфоломей, без Вселенської патріархії, церква як без дрожжей тісто, воно ну, як без закваски і так далі, і так далі. Ми це не можемо прийняти. Нічого нового в цьому нема. Ми знаємо, що всі єресі, вони просто повторюються під якимось іншим виглядом, але нічого нового вже не несуть. Ми вже це все пройшли, у нас на все є прививки в церкві. Навіть сучасні секти – це повторення всіх древніх єресей. Просто міняється форма, але сутність та сама залишається. Яку єресь не візьме в древній церкві, яка була майже 2000 років тому, вона зараз теж є у християнському суспільстві під виглядом якихось сект. Те саме зараз ми бачимо, знову той же самий виклик. Він нам не зрозумілий, чому таке відбувається, але воно є, ми його констатуємо. І, звичайно, ми його прийняти не можемо, тому що ми знаємо чітко, що наша церква є соборна, і цей принцип соборності ми повинні виконувати. Дякую вам. Я хочу нагадати, що у нас є скринька електронна «Духовне джерело собачка Укрнет», на яку ви можете задати додаткові якісь питання, які ми в силу браку ефіру не можемо відповісти. І тому, будь ласка, звертайтеся через електронну скриньку. Отже, якщо дозволите, ще все ж таки у сфері сучасних подій, сучасних проблем східної церков, все ж таки, яке можливо цей, тобто папізм східний, який зараз виник у ролі патріарха Варфоломія і Константинопольського патріархату, який його підтримав, все ж таки, яка би мала бути реакція зараз взагалі всього світового православ'я для того, щоб цю проблему якось вирішити? Зараз ми бачимо, що все ж таки, слава Богу, більшість представників помісних православних церков висловлюють підтримку нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Онуфрію. Але все ж таки церква завжди мала якісь інструменти виходу з таких ситуацій. Так? Тобто, що зараз може церква для того, щоб все ж таки відновити цей євангельський устрій у Східній церкві, який, на жаль, він якби порушений був особистими амбіціями одного з предстоятелів церков? Ну, знаєте, мені як простому священнику важко коментувати дії предстоятелів церков, але все-таки історія нас вчить, да, як вже ми говорили навіть про розділення, яке було колись в 1054 році між Римською і Західною церквою, що такі речі не відбуваються одним днем,
Тобто сьогодні от заявив, а завтра тебе відлучили. Такого не було ніколи в історії. Але, на жаль, такі речі, вони приводять до того, що ми маємо потім і розділення. І зараз і на Священному Синоді нашої церкви про це говорили, що це, на жаль, ми це констатуємо з болем. Ми все робимо, щоб цього уникнути. Але ми не можемо піти на такий термін, є в церкві, як попирання істини. І ми не можемо перекреслити самі своє вчення. І тому, якщо Константинопольський патріархат буде і надалі, після всіх тих перемовин, які зараз з ним проводяться, різними помісними церквами, зокрема кіпрським предстоятелем, якщо він буде і надалі наполягати на, скажімо, непорушності всіх своїх рішень і слів, і його буде підтримувати єпископат його власної церкви Константинопольської, то у нас справді виникне розділення, яке було і колись між католиками і православними, таке саме розділення виникне в Східній церкві. Навіть сам термін, от католики і православні, він є умовний. Правильно, наша тема сьогодні називається Західна і Східна церква, завжди називалась. Було таке поняття, що у нас є православна віра. Цей термін і на Заході використовувався. Вони, якщо їх було запитати, якої ви віри, вони казали, ми православні, ми віримо православно. А церква називалась кафолична, або інша транскрипція цього слова, католицька, да? КФТ, міняється одна буква, що перекладається як Соборна Вселенська Церква. Да? І до церкви приймався саме такий вираз. У нас є одна із стихір, яка співається завжди, коли пам'ять святих отців Вселенських Соборів, що святі отці на соборі відлучили від кафоличної церкви тих, хто не мав православну віру. Отак співається. Дуже добре все сказано. Справді так, як було колись в Древній церкві, це сприймалось. Але коли розділення все-таки виникло, треба було якось назвати ці дві єдині до того структури. І от усвоїлось так, що Східна церква взяла собі назву «Ми православна церква» від віри, якої тримаємо. А ті сказали, ну тоді ми ж теж, якби вони себе рахують, та Вселенська церква, яка була, за нами ніби правда, ми тоді католицька церква, в нас католицька віра. І от ми нас почали так умовно називатись єдиними поняттями до того. От, і ми зараз не знаємо, якщо, не дай Бог, все-таки розділення стане в Східній церкві, як воно буде потім, як воно буде називатись. Ми не можемо про це нічого говорити наразі, ми боїмося, щоб цього не сталося, і все робимо, щоб цього не сталося. Але якщо так, як я вже сказав, події будуть розвиватися і далі, то, очевидно, ми станемо історичними свідками ще одного великого розколу, який є в церкві, великої схизми, якщо хочете. Не дай Бог. Дякую вам за вичерпну відповідь. Я думаю, нашим телеглядачам цікаво би було трошки спуститися до нижчого управління якраз церквою. Це якщо говорити про приходське життя, так? Як у Східній церкві, наприклад, устроєно приходське життя, як у Західній. Тобто є священники, є парафіяльна рада. Як там і як тут, будь ласка, якщо можна, прокоментуйте. Управління приходом, як ви правильно сказали, завжди теж, знову ж таки, вираз соборності. Навіть на найменшому рівні, на найменшій ячейці, видно в тому, що він відбувається колегіально. Навіть в Західній церкві по сьогоднішній день один священник не є одноосібним керівником приходу. Тобто в нього є завжди церковна рада. Це називається, і ще раз підкреслю, навіть в Західній церкві. І вже рішення на їхніх приходських рішеннях, всіх цих зібраннях, рішеннях приймаються колегіально. Що, знову ж таки, їм самим суперечить, тому що вже на їхньому найвищому рівні це не відбувається. Жоден священник, чи греко-католицький, чи римо-католицький, не може прийняти от рішення, прийти і сказати, от буде так, наприклад. От я хочу, наприклад, я якийсь банальний приклад привожу, да, і от ми завтра зробимо ремонт в храмі. Навіть такий от, ні, є церковна рада, є люди, котрих вибрали туди, яким делегували свої повноваження, які разом із священником приймають такі рішення і керуються ними. Це саме, звичайно, і в нашій церкві відбувається. Значить, як воно відбувається? Є священник, котрий є головою, знову ж таки, умовно ми це називаємо, да, приходу. Тобто він є керівник, до нього все сходиться, все є ієрархічно.
він є батько того приходу, куди люди належать. У нього можуть бути помічники-священники, які духовно кормлять людей, або діякони. І далі йде функціонально, значить, ділиться по обов'язках церковне служіння. Це є спів, це є люди, котрі відповідають за спів, котрі допомагають у вівторі священнику. Це так званий церківник, або вівтарник, або пономар, можна по-різному називати, да, котрий готує кадило, виносить свічки. Є бухгалтер завжди на кожному приході, це невідмінно, да, тобто є пожертви, які потрібно облікувати, які потрібно, за які потрібно звітувати, в тому числі перед державними органами влади. І ці всі люди, от якраз є світські люди, да? Тобто, ну, миряни, які служать церкві, тобто, ви правильно сказали, дуже хороше питання, мирян для того, є теж багато можливостей допомогти церкві через те, що вони запропонують свою форму допомоги, вона може бути різною. Тобто це не є формальністю якоюсь, так? Тобто це люди, які навіть без священного сану, без посвячення, але вони можуть бути у структурі, управлінням приходу. В Древній церкві так і було, і до нас дійшли такі чини спеціальні, які не називаються рукоположення, а просто рукопокладення. Це так умовно перекладається. Є хіротонія, грецьке слово, це рукоположення, є хіротесія, це рукопокладення. Коли священик єпископ ставить руку і читає молитву на такий чин, як півець, чтець, свічкіносець, є таке поняття в требніку, да? Тобто і були різні посади в Древній церкві, навіть через благословіння архієрея вони благословлялись виконувати таке служіння. І от той, хто має на це покликання, там завжди теж є старший. Ми це бачимо в сучасній практиці, якщо є хор, наприклад, є завжди регент, якого повинні всі інші співаки слухати. Да? Тобто в церкві все ще раз підкреслює ієрархічно, чинно. І він так здійснює свою владу, на яку його благословили, на яку його поставили. Сьогодні також таким важливим викликом у сучасній Українській православній церкві є те, що деякі парафії у силу тих останніх політичних подій, які відбулися в нашій країні, силоміць, попираючи якраз устрій церкви, змінюють свою юрисдикцію. Що би ви все ж таки побажали людям, які, можливо, теж десь, чи священнику там задають питання, чому ми не можемо перейти, наприклад, чи як це має рішення відбуватися, чи це має бути одноосібне рішення, чи це має бути рішення, як ми бачимо, на жаль, людей, які взагалі далекі від церкви, або такі гастролери їх називають, які просто заїхали, збурили там приход і взяли там, ну, там змінили юридично документи. Є чітко прописано в наших уставах, що церковну раду формує не просто от люди, які зайшли в храм, тому що сьогодні могли прийти просто, як ви кажете, приїхали, екскурсію зайшла, і тут голосування, от вибирають голову церковної ради, що тепер всі присутні будуть голосувати? Ні. Голосують ті, хто є постійним членом тої церкви, котрий регулярно відвідує приход, сповідається в того священика, да? Тобто є, люди знають самі себе, хто є іменно прихожанином того храму. І от є таке поняття в церковному нашому уставі, як церковне зібрання. От воно регламентується, це люди, які регулярно відвідують богослужіння. От рішення всі, які пов'язані з керівництвом приходу, в тому числі вплоть до зміни юрисдикції, мають прийматися саме такими людьми. І саме соборно, а не просто тими, от я живу в цьому районі або в цьому селі, і я хочу, щоб в мене був такий храм. Ну вибачте. Ви до того храму не маєте ніякого належу. Ви не відвідуєте його, ви не судержите той храм і так далі. Навіть якщо ви його судержите, бо це можуть бути багаті люди, котрі колись там велику суму грошей пожертвували. Якщо ви чітко прописано, ви не є регулярним учасником богослужінь цього храму, долю храму ви не можете вирішувати. І так само, мабуть, священик одноосібно не може приймати рішення. Ні в якому разі. Тобто, якщо він вирішив сам змінити конфесію, так, і одноосібно він не може весь приход перевести, так? В такому випадку ми радимо прихожанам звертатися до єпархіальної архієрії для того, щоб вирішувати ці питання. У нас залишилося ще декілька хвилин. Я би хотів все ж таки, щоб ви побажання нашим телеглядачам у вирі тої теми, яку ми відкрили, все ж таки, що б ви побажали? Як бачите, браті і сестри, соборність у нашій церкві, вона, як ми вам розповіли, має канонічні підстави, має першим джерелом Святе Письмо,
І це прекрасно, що Бог так устроїв, що його земний організм, це, зокрема, церква, керується саме от колегіально. Ми це бачимо із життя святих, святителя Миколая, якого всі знають, теж обирали в єпископи всім приходом. Як ми знаємо, колись в Древній Церкві було це право. Тобто всі питання повинні вирішуватись саме людьми, котрі належать до приходу, і в соборному такому руслі. Я хотів би, щоб ми трималися саме цієї соборної церкви, особливо ті православні, котрі зараз в Україні, перед якими стоять ці виклики, які ставить сучасне розділення в православному світі, щоб вони не засумнівались в істинності своєї віри, і щоб розуміли правильний ключ до виходу з цієї кризи, яка сталася. Це є соборність. Ми будемо молитись Господу, щоб Він через цю соборність вилікував нашу церкву і зробив так, щоб було тільки корисно для всіх нас. Щиро дякую вам. Я в свою чергу також хочу побажати нашим дорогим телеглядачам, що Господь так усе премудро устроїв у світі, що в нас все ієрархічно. У нас кожен листочок накриває гілочку, у нас природа тварин устроєна так, що одні живуть за рахунок інших, одні допомагають іншим, одні захищають інших. І все у нас премудро, творцем устроєно. І хочу побажати, щоб у душі кожного з нас все так само, як і в сім'ях, як і на роботі, було завжди все чітко устроєно ієрархічно. І так само у церкві. Церква – це земний організм, але небесна ієрархія, вона відображена, спроєктована, якщо хочете, у наших серцях, у наших душах. І тому не може бути хаосу. Я хочу вам побажати, щоб ви жили Євангелієм, щоб ви були Христовими. І нехай Господь кожному з нас допоможе бути активним членом цього устрою, цього божественного інституту на землі. Дякуємо за увагу.